Всім привіт! Хочу зараз показати, як я зв'язала ось такий гаманець. Такий цікавий дуже візерунок, така плетіночка. Всередині він теж ось так виглядає, тобто він двохсторінний. Дуже така вмістка вийшла. Ось таке овальне денце. Непогано тримає форму, але треба розуміти, що ми ж його будемо не пустий носити, а все ж таки в нього щось покладемо. Тому він ось такої форми в мене. Фермуар розмір 8,5 см. Ось такий, з таким гарним візерунком. Дуже симпатичний. І ниточка в мене ось така. Гачком я буду в'язати номер 3. В'яжеться нескладно, трошечки потребує уваги. І в'яжемо ми по колу поворотними рядочками. Для початку нам потрібно зв'язати дно нашої сумочки, тому зараз я саме з нього, звичайно, і почну. Нам потрібно набрати ланцюжок під розмір, якщо ви в'яжете сумочку, під розмір нашого фермуару. Зараз я наберу для прикладу десь 15-20 петель. Просто, щоб вам показати принцип. І ось дивіться, коли ви зв'яжете ланцюжок, ви просто його прикладіть до вашого фермуару, і ви зрозумієте, що вам цього достатньо. Потім, звичайно, його можна буде підігнати під розмір, якщо в процесі в'язання у вас трошечки вийшла сумочка більша, ніж ваш фермуар, то в останніх рядочках просто можна буде трохи скоротити, і форма буде трошечки інша. І сумочку ви зробите того розміру, який вам потрібен для вашого фермуару. Тут я в'яжу звичайне дно з овалу. Я зараз просто покажу, як я це роблю, а думаю, що це не складно і ви вже знаєте. Дивіться, я єдине, що в'яжу, щоб не було сильно великих дирочок, не ось за косичку, яку ми зв'язали, а ось так я її розвертаю. І ось в нас є ось такі петельки. Під них я буду і в'язати. Впершу я зв'яжу 2 стовпчики без накиду, для того, щоб потім у нас був такий плавний поворот. В наступні в'яжемо по одному стовпчику ось за ось ці перемички. Ось вони. Я сподіваюся, вам видно і зрозуміло. Тут насправді їх видно, тому складно переплутати. Доходимо до кінця. Коли дійшли до останньої петельки, я зв'язала один стовпчик, ще один і ще один. Тобто 3 стовпчики в останню петлю. І переходимо до наступного рядочку. Ниточку можна, звичайно, зразу в'язати, щоб вона нам не заважала. І ось так під кожну петельку наступну, вже на зворотній стороні, ми пров'язуємо по стовпчику без накида і доходимо до ось цього початку. Ось наш початок. Тут у нас було 2 петельки. Сюди ми в'яжемо ще одну і переходимо до наступного рядочку. В першу петельку в'яжемо 2 стовпчики, далі по колу по одному. Я в'яжу за дві дужки. Ось так. І доходимо ось сюди до початку. Ось наш початок, і тут ми в'язали 3 петлі. В першу петельку ми в'яжемо знов 2 стовпчики, в середній в'яжемо 1, і в наступний в'яжемо
2 стовпчики. І далі продовжуємо по колу і доходимо ось до кінця. Ось наші знов 3 петельки, які ми в'язали. Мені здається, вам не дуже видно, але нічого не можу зробити. Знов в'яжемо в першу петельку 2 петлі, в середню 1 і ось в наступну теж в'яжемо 2. Тобто ми просто додаємо для того, щоб в нас було ось таке плавне заокруглення. Зараз мені цього достатньо, тому я просто зроблю з'єднувальний стовпчик і хочу далі показати сам візерунок, бо як в'язати овал, тут ви в'яжете його того розміру, який ви хочете, щоб у вас була сумочка по об'єму. Я в'язала ось тут, наприклад, 1, 2, 3, 4 рядочки. Якщо ви хочете, щоб сумочка була ще більша, то просто можна зв'язати більше рядів. Але загалом треба мати на увазі, що коли ви будете починати сам візерунок в'язати, то сумочка трошечки збільшиться в розмірі. Бачите? Вона така випукла. Тому це теж треба приймати до уваги. Зараз я продовжу в'язати вже візерунок, щоб вам було зрозуміло. Так, зараз ниточка закрутилась. Або, звичайно, треба орієнтуватися ще на сам фермуар. Тобто, коли ви зв'яжете дно, ви просто його ось так розкрийте і поміряйте. Він має майже доходити до країв. Майже, тому що потім, коли вже буде сам малюнок в'язатися, то вона ще трохи збільшиться. Так, продовжуємо вже в'язати візерунок. Візерунок, я вже сказала, що в'яжеться поворотними рядами, тому тут можна маркер не вішати, особливої немає потреби. Повітряну петлю я зробила. І в наступну петельку, тобто ось цю, з якою ми щойно в'язали, ми її пропускаємо. В наступну петельку ми вводимо гачок, витягуємо ниточку. Знову накид, знову витягуємо. Накид, загалом у нас тут 3 накиди і витягуємо. Тепер закриваємо і робимо повітряну петлю. Знов одну петельку ми пропускаємо, в наступну ми вводимо гачок, витягуємо ниточку. Накид, витягуємо ниточку, накид і знов витягуємо. Тепер закриваємо всі петельки і повітряна петля. Одну петельку знов ми пропускаємо, в наступну в'яжемо, витягуємо ниточку, накид, витягуємо, накид і витягуємо. Тепер закриваємо і повітряна петля. Ось такі пишні стовпчики в нас виходять через одну петельку. Давайте ще один зв'яжемо. Одну петельку ми пропускаємо, один стовпчик, наступний стовпчик. Я зробила накид, це помилка. Накид тут робити не потрібно. Тут треба уважно. Гачок вводимо, витягуємо, накид, знову витягуємо. І ще один. Закриваємо петельки і повітряна петля. Так в'яжемо по колу, зустрічаємось в кінці. Я дійшла до кінця і ось вже можна бачити, що сумочка сама по собі трошечки заокруглюється. Так ми будемо в'язати по колу до того розміру, який нам буде потрібен. Єдине, що в кінці ми будемо робити ось сюди в верхівку з'єднувальний стовпчик. І тепер ми розвертаємось. Зараз будемо в'язати в зворотньому напрямку і під ось ці повітряні петельки, які ми в'язали в попередньому рядочку. Тут, якщо вам незручно, ось ця нитка, вона ніби на передньому плані нашої роботи, її можна перетягнути, але мені це не заважає. Просто ось так я її завожу. Переходимо до повітряної петлі
робимо накид, витягуємо ниточку, знов накид, витягуємо ниточку, накид і витягуємо ниточку. Тепер закриваємо і робимо повітряну петлю. Ось цей ми оминаємо. І ось дивіться, тут, зараз як би так показати, ось ця протяжка і ось повітряна петелька. Під неї ми в'яжемо накид, витягуємо, накид і витягуємо. Закриваємо петельки і повітряна петля. Ось сюди. Видно, так? Сюди ми заходимо. Можна трошечки ось так більш підтягувати, але загалом потім всі петельки стануть на своє місце і нічого не буде, таких дирочок вже. Повітряна петля. І ось так в кожну повітряну петельку ми в'яжемо в зворотньому напрямку. Ось так. Давайте ще один зв'яжемо. Накид і ще один накид. І повітряна петля. І вже видно, що наші пишні стовпчики лягають один над одним, але одні дивляться вправо, другі вліво. Ось так. Зараз дійдемо до кінця. Це в нас зворотня сторона. Вже на другому рядочку буде набагато гарніше. Ось я дов'язала вже до кінця, і ось з першим пишним стовпчиком нам треба теж з'єднатися в його верхівку. Робимо з'єднувальний стовпчик. Ось дивіться, яка вже в нас виходить краса. Ось наша лицева сторона. І далі ми продовжуємо в'язати до потрібного нам розміру, але пам'ятаємо, що ми в'яжемо ряди повертаючись кожен раз, тому просто це не забувайте. Ось, ви побачите, якщо у вас лягли стовпчики не в той бік, значить ви просто забули розвернутись. Повертаємось, в'яжемо в зворотньому напрямку. Так само ми в'яжемо під кожну ось цю петельку повітряну, яку ми в'язали в попередньому рядочку. Переходимо під неї, витягуємо ниточку, накид, витягуємо, накид і знов. Ось так. Повітряна петля. І далі продовжуємо в'язати по колу. Абсолютно рядочки однакові, нічого складного немає. Ось так. Я зараз просто покажу, як я в'язала останній ряд, для того, щоб в нас було гарне місце для того, щоб пришити в сам фермуар. Я зв'язала, тут, здається, 2 рядочки. Так, зараз видно вам. 2 рядочки просто стовпчиків без накиду. І тут ви теж вже зрозумієте, куди вам в'язати, коли буде в'язання у вас перед очима. Дивіться, тут повітряна петля. І сюди ж робимо стовпчик без накиду. Ось в ці повітряні петельки теж робимо стовпчик без накиду. І в верхівку пишного стовпчика стовпчик без накиду. Так, по колу ми робимо таку обв'язку для того, щоб потім нам гарно пришити сам фермуар і все було акуратно. Так, зараз ось сюди в верхівку, повітряну петельку, сюди в верхівку. Так ми в'яжемо по колу. Потім, коли ви вже зв'яжете, 1 рядочок або 2, в залежності від того, яка у вас буде ниточка, вам треба буде просто приміряти, щоб ось це зв'язана ось ця частина, вона гарно заходила в сам
фермуар, і щоб її не було видно, бачите, а були самі пишні стовпчики. Ось так. І все. І сумочка у вас буде готова. Вам залишиться пришити фермуар і насолоджуватись ось такою красою. Знаєте, мені цікаво, що можна ще таким візерунком зв'язати. Що б зв'язали ви? Напишіть, будь ласка, мені буде цікаво. Загалом він дійсно, він такий, знаєте, рельєфний, об'ємний. Прям дуже мені він сподобався, але куди б ще його застосувати, щось не знаю, в мене фантазії, мабуть, не вистачає. В'яжіть з задоволенням, напишіть, будь ласка, що б ви зв'язали все ж таки, чи користувалися б ви такою сумочкою. Нехай у вас теж буде така краса.